Згідно з численними опитуваннями, більшість педагогів, учнів і їх батьків все ж за традиційну форму навчання, а не за онлайн-формат, навіть в умовах адаптивного карантину. Втім, з початку навчального року все більше класів волинських шкіл йдуть на самоізоляцію. Скільки ж навчальних закладів на карантині та при яких симптомах не рекомендується відпускати дітей в школу, про це дізнавалась Віра Шевчук. За даними Волинського обласного лабораторного центру, з початку навчального року на COVID-19 захворіло 14 учнів і 31 педагог шкіл області. У нас захворюваність росте сьогодні, дуже росте. Ми вже маємо 5 шкіл на дистанційній формі навчання. Сьогодні закрилися вже 70 класів. Класів, це якщо одна дитина захворіла, значить всі інші йдуть на самоізоляцію. Що стосується Луцька, за словами очільниці управління освіти Луцькради Зіновії Лещенко, в обласному центрі Волині на самоізоляції лише 2 класи двох різних шкіл. За офіційною інформацією, на карантині по одному класу Луцької школи-ліцею номер 22 та гімназії номер 4. Є 2 класи, один із них вже буде виходити з самоізоляції, другий пішов на самоізоляцію. Слава Богу, що у школі, яка першою відпустила клас на самоізоляцію, жодна дитина не захворіла. І в цих дітей, що були носіями, вірусу не було симптомів. Здали діти тести, тому що дорослі у сім'ях були хворі. І добре, що діти переносять ці хвороби, ну, скажімо так, неважко. Так, як ми це бачимо, спостерігаємо і моніторимо картину. Зіновія Лещенко додає, виявляли випадки захворювання на коронавірус і у педагогів луцьких шкіл. Однак ще до початку навчального року. Очільниця Луцької міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська наголошує, і учням, і їх батькам, і педагогам варто пам'ятати золоте правило – захворів – сиди вдома. Бо ж крім COVID-19, інших респіраторних захворювань теж ніхто не відміняв. Збільшується кількість захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями. Ця цифра зараз на особливому контролі, ми її моніторимо щоденно. Для порівняння, минулої середи було 190 випадків, цієї середи – 290. Періодично в нас хворі дітки є, в яких тест ПЛР позитивний. Вони підлягають щоденному моніторингу стану здоров'я і тоді вже індивідуально приймаються ті чи інші заходи. До дітей з підозрою на коронавірусну хворобу виїздить медична бригада, щоб взяти ПЛР-тест. До слова, за рішенням уряду, якщо місцева влада наполягатиме, то навіть у червоній зоні буде можливим навчання в школах і відвідування садочків. Нині обласний центр Волині у жовтій карантинній зоні. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик для новин на часі.